26 жовтня у Мукачеві розпочався з важливої події. У місті над Латорицею небайдужі містяни та активісти зібралися на вулиці Ужгородській, на ділянці між Мукачевським державним університетом та управлінням муніципальної поліції. І все для того, щоб висадити тут 13 тисяч тюльпанів на честь Романа Жука. Дружина Романа – Олена. Ця алея тюльпанів – це теж в честь Романа, і він нас вчив жити якось свідоміше, тому що з повагою до природи, тому що будь-які матеріальні речі все одно залишаться в цьому світі. В той світ ми підемо без нічого, залишимо після себе тільки пам'ять і особливі місця сили. Він створив їх багато, нас навчив продовжувати, і ми хороші учні, і тому сьогодні тут. Волонтер і фотограф із Закарпаття, 34-річний Роман Жук, загинув у бою з російськими окупантами 26 травня. У військового добровольця залишилося двоє маленьких синів. Ви знаєте, він дуже цікава особистість, бо він дуже мудра людина був. І я в захваті від нього і від його жінки. За життя пан Роман разом з дружиною багато часу приділяли громадській діяльності та темі екології. Одна з ініціатив – це екопікніки від «Чисто.Де». Це з порятунку Вільшанського водосховища, або як ми його називаємо, Закарпатське море. Ми дуже хочемо, щоб це місце було звільнене від сміття і мало природоохоронний статус. Десятки закарпатців долучилися до події і змогли висадити 13 тисяч тюльпанів за 6 годин. Що стосується заходу, то це така світла пам'ять, яка буде нагадувати про людину, яка і зробила щось гарне для закарпатців, для України, і, на жаль, на це поклала своє життя. Вже навесні алея біля Мукачівського державного університету буде рясно вкрита червоним кольором. І 13 тисяч тюльпанів, висаджені на честь героя Романа Жука, будуть милувати око містян та гостей краю. І завжди нагадуватимуть нам про мужнього чоловіка, який поклав своє життя у боротьбі за незалежність України. Я думаю, по весні, коли тут розцвіте більше 13 тисяч тюльпанів червоних, вони будуть всі в захваті, я думаю, мешканці. Це великий буде сюрприз для них.